Традиційний атрибут Великодня – це великодній кошик, а кожен продукт у ньому має особливий сенс. На Великдень яйці з хренем дуже смачні. Саме найкраща страва – яйці з хренем. Наприклад, яйця символізують нове життя – Пасха, тіло Христове. Також до церкви беруть і домашню ковбасу, буджанину, сир, масло, сіль і хрін, який є символом незламності духу. Я оберегу, оберігаю все. Окрім продуктів, до кошика обов'язково необхідно покласти вишиваний рушничок та свічку. Цьогоріч великодній кошик жителям Калушини обійдеться дорожче, аніж минулого року. Ціни на продукти харчування, особливо перед святами, дещо зросли. Порядка 15%, 15-20% зросли. Якщо брати в загальному, середня ціна у нас вийде порядка 140 гривень, 140-135, тому що є і 175, є і 70 ковбаска. Ну, в середньому це буде 140 гривень, це досить доступна ціна, як на сьогоднішній день. З кожним роком м'ясних продуктів, зазначають виробники, купують все менше і менше. Були роки, коли люди купляли по 2-3 кілограми, так зараз колечко, ну 2 колечка – це максимально, або колечко і кусочок шиночки. Спроможність населення дуже слабенька. Подорожчали також яйця, сир та масло. А яйця по 4? Сир по 65. Зросла, на Пасху зросла. Була по 50, а на Пасху 65. Масло 180. Крім того, потрібно придбати ще й плетений кошик. 200, 250, 150, ціна різна є. Від 50 і до 300 гривень. Кошик накривають вишитим рушником. 180 гривень. Продала сьогодні 2 рушнички. 180 гривень. Хай люди святкують здоров'я, смачної Пасхи. Пасок в продажі ще немає, але за даними приватного підприємства «Мельник Хліб», ціни коливатимуться від 10 до 33 гривень. Таким чином, за найскромнішими оцінками, середня вартість великоднього кошика складає приблизно 500 гривень.